Вінницький обласний медичний центр реабілітації дітей став енергонезалежним. Заклад отримав генератор і твердопаливний котел від благодійників. Наскільки важлива така допомога від міжнародних партнерів, розкажемо у сюжеті. Вінницький обласний центр проводить реабілітацію дорослих та дітей з перших місяців життя. Для пацієнтів у закладі доступні лікувальна фізкультура та масаж, фізіотерапія, водолікування та інші процедури. Наразі в центрі перебуває понад 70 людей, половина з яких – переселенці. Функціонувати на повну потужність останнім часом закладу не вдавалось через відсутність електроенергії. В нашому районі дуже часто виключають світло, і ми не зможемо не працювати, і в побутових умовах теж незручно. Починаючи із офісу, де треба включити комп'ютери і так далі, то процедури отримувати пацієнти не можуть. І, ну, звичайно, що незручно, коли немає світла. Викручувалися як могли. Десь дуже рано приходили на роботу, коли не виключене світло, допізна затримувалися, коли вже включене світло. Однак ці проблеми вже позаду. Відтепер світло в закладі не залежить лише від централізованої енергосистеми. Заклад отримав від благодійників генератор на 50 кВт. Фонд пожертвував генератор, який забезпечить абсолютно всю потребу в електроенергії на випадок, якщо станеться аварійне відключення. Що це дає? Це безперебійна робота. Тут особлива категорія діток і людей, в тому числі і внутрішнє переміщення особи, є переселенці. Це дозволить безперебійно надавати і медичну допомогу, і просто продовжувати безперебійну роботу в денний, нічний час. Генератор медичному центру передав фонд «Люненбурзький проєкт допомоги в Україні». Його засновник Петер Ральф постійно доправляє допомогу з Німеччини в Україну. Моє місто, Люненбург, долучається до гуманітарних зборів, адже ми там, де потрібна наша допомога. Ми маємо розуміти, що ми єдиний світ, і якщо ми не будемо допомагати одне одному, то ми не зможемо бути вільними і подолати цю агресію. Наша допомога, в першу чергу, спрямована на переселенців та військових. Отримав обласний реабілітаційний центр і твердопаливний котел. Його передав міжнародний медичний корпус, який у співпраці з міжрегіональним гуманітарним штабом регулярно допомагає медичним та соціальним закладам Вінниччини. Ми отримали багато різної допомоги. От зараз якраз в процесі передача нагрівачів води 200-літрових, по декілька нагрівачів отримують заклади охорони здоров'я. Вже десь в дорозі очікуємо генератори, дизель-генератори, знову ж для соціальних закладів і закладів медицини. Нам легше долати всі такі виклики війни, звірств, атак по енергосистемі і інфраструктурі критичній завдяки нашим міжнародним друзям. Загалом міжрегіональний координаційний штаб працює з благодійниками із понад 50 закордонних міст. Вже розподілили понад 2000 тонн допомоги. Телеканал Вінниччина «Все буде Україна».